Доки вісті UA були у недовготривалій творчій відпустці, в Україні відбулось чимало подій. Наприклад, на Яворівщині 1488 військовослужбовців склали присягу. Або обіцянку за команди виконали і перевиконали на Буковині. Сільський вчитель з Буковини задекларував майже 2,4 мільярди гривень статків. Якщо ми не помиляємось, то Олегу Ляшку і Нестору Шуфричу, здається, ще ніхто не наваляв у 2020-му. Вам що, жалко? Мене звати Ігор Гаврищак, і Вісті.UA розпочинають новий рік для вас з таких історій. Петро Мальдивський передав естафету Володимиру Оманському. Нарешті вдалося визначити психічний стан Добкіна. В українських президентів, здається, з'явилася ще одна спільна традиція. Час від часу, на Різдво, за юліанським календарем, вони покидають свою країну, аби втопити свій рейтинг і репутацію у теплих водах Індійського океану. Досвід гаранта, який отримав неофіційне прізвисько Петра Мальдивського, нічому не навчив гаранта наступного. І тепер, схоже, йому не відкараскатися від приставки «Оманський». Фільм «Іронія долі» вийшов на телеекрани у 75-му і з часом став культовим. Може тому, що його транслювали щороку, а може, бо сюжет дуже життєвий. Власне, півстоліття минуло, а такі події і досі трапляються. Вирішила людина зустріти новий рік у Карпатах, отямилася, а вона вже позна де – в Омані. Ож, дорогой, скажи, пожалуйста, а там в Україні точно ніхто не знає, що ми уїхали? Да никто, ты что, конспирация? Да? А кого же ты вместо себя оставил? Да, посадил чучело. Кого из них? Але конспірація не допомогла. Пара фото не дуже чіткої якості зуміли сплутати Володимирові Зеленському всі карти. Бо ніби зрозуміло, що втомлюються всі. Це все, король втомився. Так, точно. Дякую, дуже дякую. Але надто вже пафосно теперішній гарант критикував попередника за аналогічний вчинок. Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах. Тому на третій день перебування президента в султанаті Оман його офіс промігся на офіційну заяву. Президент Володимир Зеленський перебуває в Омані, куди він відбув разом із родиною рейсовим літаком за власні кошти. Там найближчими днями у глави держави заплановані зустрічі на найвищому рівні. В Омані, хто не знав, абсолютна монархія керує країною Кабус ібн Саїд, і він із Зеленським не зустрічався. А хто ж тоді? Ассалам алейкум! Малейкум ассалам! Ну, бо зустрічі на найвищому рівні вони такі. Кого впіймали, з тим і зустрілися. Юмор люблю, деньги, пісок, не вопрос. Насправді, знайшли Юсуфа бін когось там, який завідував закордонними справами і зараз на лікарняному. А потім ще одна суперважлива зустріч із президентом резервного фонду Омана. Тобто, ще раз, президент країни в десяток разів більший, ніж Оман, приїжджає з офіційним візитом і проводить зустріч з главою Держрезерву. Це ніби в Україну завітала Ангела Меркель чи, скажімо, Дональд Трамп і зустрілися з Ярославом Погорілим. А що, це ж наш голова Держрезерву. Але і це ще не все. Перша леді підтримала чоловіка і також провела офіційну зустріч в Національному музеї Оману. Відразу видно, що прибула не на відпочинок, а для роботи. І єдине, що не зрозуміло, якщо вже Володимир Олександрович із сім'єю стільки працював на Аравійському півострові на Різдво, то чому квитки на літак оплатив із власної кишені? А ти не путай свою лічну шерсть з государственною! Бо коли український посадовець починає плутати особисті витрати з державними, то зазвичай ні до чого доброго це не приводить. Особливо, якщо посадовець любить дорогі інтер'єри, як, наприклад, у п'ятизірковому Альбустан Палас Ріц Картон Хотель, де зупинився Зеленський і де ціна номера сягає 4000 євро за ніч. 500 тисяч за ор. Я вас прошу, 500 там було, 450, 600. Откуда я знаю? Я воспитаний чоловік, я не привик считать чужі деньги.
Монако – князівство, в якому є парламент, але він збирається два рази на рік, а князь королівства може розпустити його, коли захоче. Або Об'єднані Арабські Емірати, де парламент і взагалі носить дорадчий характер. Така ж ситуація із Саудівською Аравією. Але це аж ніяк не заважає нашим обранцям створювати міжпарламентські групи і кататися туди для тісної співпраці. Деталі у цифрах. 47. Стільки груп міжпарламентських зв'язків із зарубіжними державами створено у Верховній Раді 9-го скликання. Кожна група для окремої країни. Неочікувано найпопулярнішим напрямком для міжпарламентських зв'язків є США. У штатівську групу входять 176 парламентарів. 144 обранці прагнуть співпрацювати із Канадою. Ще 135 із Великобританією. Серед екзотичних напрямків співпраці лідирують Об'єднані Арабські Емірати. До складу цієї групи входять 118 депутатів. У групі Монако – 17 обранців. Співпрацювати із Саудівською Аравією прагне 21 український парламентар. Цікаво, що ОАЕ, Монако та Саудівська Аравія фактично є монархіями, тому їхні парламенти не мають впливу всередині країни. Ця зима для України чи не найтепліша за останні півтори сотні років. А снігу немає, а під ногами лише болота. І ніхто не може впоратись із цим лихом. Утім, не біда, адже у нас є Служба безпеки України, яка готова знайти і мороз, і снігопад. Утім, щось пішло не так. І глава СБУ не привіз Україну зиму, а сам поїхав до неї. І скажімо так, це одна з найбільш фешенебельних зим у світі. Що робити на Різдво? Очевидно, колядувати. Тільки не у тому випадку, якщо ти голова Служби безпеки України Іван Баканов. Бо він на французькому курорті Куршевель, де якщо й колядує, то хіба на лижах. Хоча, може, не все так просто. Судячи з того, як президент може поєднувати приємне з корисним, його друг також так вміє. І коли Юзік полишив 95-й квартал заради Верховної Ради, а Сивого переключився на РНБО, 95-го та його проектах почало не вистачати справді великих акторів. Та оскільки Володимир Зеленський досі квартал не полишає... В ЦАПі чи в Вайбері у вас є група, де Володимир Зеленський стежить за тим, що ви робите. Так. То зміг доручити своєму товаришу вирішити цю проблему. Я позвоню Баканову. А хто з Франції міг би заповнити прогалину комедійного шоу? Ну, був один, який в очікуванні такого запрошення. Я буду чекати. Так-так, Жерар Депардьє. І габаритами підходить. Із президентами України готовий співпрацювати. Крім української і російську знає. Те любиш його. А те, що був у Криму, ну таке. Чуть-чуть. Як показує практика з доктором Албаном, це питання президент допоможе вирішити. Доктор Албан! Welcome! Силогоманія або хордінг – це такий різновид психологічного розладу, який проявляється у нав'язливому збиранні, накопиченні та зберіганні різноманітних речей. Переважно це мотлох та сміття, які ніколи не стануть в нагоді. В народі цю хворобу ще називають синдромом Плюшкіна на честь героя Гоголівських мертвих душ. Та схоже, що від цієї недуги страждають не тільки літературні персонажі, але й українські політики-невдахи. Вилетівши з політичної арени, Михайло Добкін довго не міг знайти себе. Ну, принаймні, скидається, що діру, яка утворилась у серці Марковича після втечі господаря та провалу на виборах, той намагався заповнити їздою на мотоциклі, рибалкою та поневіряннями по ненависній Європі. Грав 800. Допомагало не надто сильно. Аж допоки Добкін не відчув, що його покликання – це рефлексії за Радянським Союзом. Туди і подався. Адже інакшого пояснення, для чого би екс-регіоналу знадобився шматок демонтованого монументу слави у Львові, ми не бачимо. А він йому чомусь знадобився. Бо ж придбав. І не щонебудь, а орден вагою майже в тонну. А на весить більше 700 кілограмів.
Им торговали как ломом цветного металла. Мы выкупили его у вандалов почти за 500 000 гривен. Теперь он в Харькове и ждем того времени, когда мы вернем его на прежнее место. От щоправда, на яке саме місце Добкін хоче повертати цей шматок спадщини окупантів, не дуже зрозуміло. Бо ж закон про декомунізацію ніхто не скасовував. Демонтаж радянського монументу триває, і зовсім скоро придбання Добкіна просто не буде куди повертати. Хоча деякі ідейки з цього приводу є. Більше того, вони органічно вписуються у світобачення Михайла Марковича. У 18 столітті російський цар Петро І запровадив одну вельми цікаву нагороду – медаль за пияцтво. Вес медалі 6 кілограмів 800 грам, не считая цепей. Считається найтяжчою медаллю в історії. Вішалась на шию в поліцейському участку в наказання за чрезмірне употребління алкогольних напитків і кріпилась цепью так, щоб нельзя було зняти. І тепер все стає на свої місця, адже товариш Добкін – знаний любитель оковитої, чим не раз хвалився у соцмережах. Додайте до цього його теплі почуття до всього російського і отримаєте відповідь. Схоже, що місце 700-кілограмової медалі на шиї Марковича. Не орден перемоги, звісно, ну, але, мабуть, теж непогано. І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!